Це заказник Візирка, а це сліди відпочинку у цій мальовничій місцині. Унікальна ландшафтна пам'ятка стала першим об'єктом, з якого стартувала акція «Чисте місто». В этом году она у нас немножко отличается от прошлых периодов. Мы убираем не просто жилмассив Ингулец, а еще решили навести порядок на нашем ландшафтном заказнике Визирка. Это действительно излюбленное место отдыха наших ингульчан. И потому в преддверии подготовки к летнему сезону желательно навести здесь порядок. Три затоплених кар'єри перетворились на індустріальне диво, де можна зустріти рослини червоної книги. А разом з тим природі допомагають люди. Рукотворна краса народжується зусиллями педагогів та учнів 59-ї школи. Вони займаються озелененням відвалів. Ось і напередодні цього суботника висадили кущі. Закоханість інгульчан у візирку породила бажання доглядати цю місцину. Природу треба очищати, щоб чисто було. І люди, які залишають тут цей мусор, роблять неправильно. Я думаю, це добре діло. А гарно попрацювавши, і поласувати можна. Пиріжки припали до смаку екотрудівникам. Та лишень візиркою справа не обмежилась. Суботнього дня інгульчани впорядковували алею 200-річчя Кривого Рогу. Ми хочемо навести порядок на нашому проспекті, щоб людям краще віддихалось. Ми виберемо другий рік. Йому, як сказати, йому подобається. Він приймає активне у нас участь в цьому. Я вважаю, що це правильно. Чому? Тому що зараз росте таке покоління, яке, в принципі, активне. Старшенький наш ребенок зараз на суботнике від школи. Я, як житель Інгульця, не мог залишатися в стороні. Кожен должен не залишатися равнодушним, а зробити наш жилмасив більш чище. Незмінно у роботу включаються громадські організації. Найактивніші з них – ветерани. Вони залюбки підтримують будь-які ініціативи. А чистота рідного житломасиву завжди в пріоритеті. Виходимо з удовольствием, щоб наш город цвів во всі времена – і весною, і літом, і осінню. Ми сажаємо клумби, убираємо мусор, ми підрізаємо кустарники. Відповідно, хочемо, щоб наш мікрорайон був краще, ніж в будь-якому районі міста. 48 тонн сміття прибрали інгульчани, чистими стали 10 гектарів землі. Відпочивати і релаксувати є де, аби лише після природа залишалась такою ж недоторкано чистою.